Слава Україні, пані та панове! Наш проєкт «Англізм і протианглізм» триває. Сьогоднішній англізм не такий гострий і не такий поширений, як попередній. А попередній, нагадаю, це був гендер і секс. А сьогоднішній англізм стосується шкільної освіти і мовлення, в яке закидують маленьких школярів. Про що йдеться? Наш теперішній англізм і відповідник до нього звучить як «лепбук». Отже, уявіть собі, приходить до хати зі школи ваша дитиночка і каже, що учителька дала завдання зробити лепбук. Я би хотіла побачити ваш вираз обличчя, тому що я би вибухнула гнівом відразу і сказала, дайте телефон цієї учителиці, я у неї з'ясую, що це за мара така лепбук. Найцікавіше, що це слово лепбук прив'язали до просто святої дати, яка стосується розвитку нашої мови. Йдеться про 9 листопада, День української мови і писемності. Так от, заходжу на один із освітніх порталів чи на одну із освітніх сторінок в мережі і читаю там таке. Лепбук. Треба зробити лепбук 9 листопада, День української мови та писемності. Що ж це за процес такий, що треба зробити лепбук та ще й 9 листопада, День української мови та писемності? Заходжу на цю сторінку і читаю там таке. Лепбук на тему 9 листопада, День української мови та писемності буде цікавим для школярів різного віку. Робота знайомить з історією свята, цікавими фактами про українську мову, містить тематичні загадки і прислів'я, а також картки з питаннями для бліц-опитування, в файлі всі необхідні шаблони, кармани, кармани і вкладки. Потрібно лише роздрукувати і зклеїти. Через «з» ми цей уривочок тексту вам покажемо на екрані. Також приведені, чуєте? Приведені пусті картки для вкладок, щоб можна було самостійно доповнити роботу своїми. Це була, шановне панство, така довга цитата. Чи ви з цієї цитати зрозуміли, що таке лепбук? Я не знаю. Для нас дуже важливо зайти в англійське значення цього слова, а потім знайти українські відповідники. Тому що у нашому проєкті ми заглиблюємося у дві мови, аж ніяк не заперечуючи якусь. Ми заперечуємо мішанину в мові, ми заперечуємо суржик, ми заперечуємо недоречне вживання слів, так як недоречним є той чи інший елемент одягу, чи так як недоречним є той чи інший складник, коли ми варимо борщ і коли ми варимо зупу. До того і того потрібні зовсім різні складники. У своїх коментарях дехто з вас пише, що ж ви говорите зараз про ці англізми? Мовляв, такий московський суржик у нашій мові, чому ви не говорите про це? Я вже неодноразово відповідала, що про це, а саме про суржик у нашій мові московський, я давним-давно, ще в 2009 році, написала свою монографію, яка називається «Мовна норма. Знищення. Пошук. Віднова». Ви всі цю мою монографію можете знайти в електронному варіанті в неті, тому що давним-давно її вже продано. Але оцей матеріал, про який я сьогодні говорю, повертає мене знову ж таки до московсько-українського суржика. Рекомендую саме так називати. Не російсько-український суржик, а московсько-український суржик. До речі, нещодавно депутати Львівської обласної ради голосували за дуже цікаву пропозицію до звернення до Верховної Ради і до президента, щоб в офіційному просторі і в публічному просторі перестати називати Росію Росією, тому що москалі вкрали нашу назву Русь у грецькому варіанті, і повернути Московії її історичну
назву. І як ви думаєте, хто проти цього проголосував? Ну, звісно, що за це в повному складі проголосували депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За це в повному складі проголосували рухівці. Але абсолютно за це не проголосувала така собі «Європейська солідарність» чи «Блок Петра Порошенка». Звісно, що вони у таких тяжких тісних взаєминах завжди були з Московією, що вважають, що її теперішня назва Росія чи російсько-український суржик – це відповідає історичній правді. Вибачте за такий довгий ліричний відступ, але нам треба дуже добре знати, кого ми запускаємо у владу. І як нам складно цей московсько-український суржик побороти, якщо у нас в країні при владі ті люди, які вважають, що москалів треба називати росіянами ілі рускими. Так от, що я зауважила, шановне панство? Аналізуючи оцю проблему з англійським барбаризмом «лепбук», я побачила, що всі ці контексти, де вживають це слово, пересичені неймовірною кількістю помилок саме в сенсі московсько-українського суржика. Висновок, який я роблю. Той, хто занечищує українську мову англізмами, він точно так само занечищує українську мову московізмами. Тому що у голові чистоти немає. Їм байдуже що? Їм головне кинути бруд. Ну це так, як їсти незмитої тарілки. Отже, тепер я кожне з тих московських слів і розгляну в цій цитаті, зберігаючи інтригу, що ж таке оцей зловісний і дивний лепбук. Отже, у цій цитаті, яку я вам щойно оголошувала, нашим дітям пишуть, знаєте про що? Пишуть про кармани замість про кишені. Пишуть «з» клеїти. Таке враження, що не вчилися в якомусь там четвертому класі, де діти вивчають правило п'ятки перед КПТФХ, ми пишемо префікс «с», а не префікс «з», тому що відбулася асиміляція за глухістю. Далі. Приведені пусті картки. Картки не можна привести. Привести можна песика, або котика, або людину. А картки можна навести, показати, принести від біди. Тобто у малесенькому уривку, де йдеться про зловісний лепбук, ми маємо щонайменше три помилки на рівні московсько-українського суржика. Висновок, де суржик англійський, там обов'язково суржик московський, бо його творять ті самі гібриди, які загубилися у трьох соснах, тепер англійсько-московській сосні, зокрема. Отже, як бачимо, маємо кричуще поєднання, поняття «лепбук» з нагоди, до речі, Дня української мови і писемності, плюс «карман», плюс приведені пусті картки і плюс «зклеїти». Отже, що ж це таке, той лепбук? Тримаю в руках шедевральну книжечку. Подивіться, яка красива лисичка тут зображена. Але ще красивіше, коли в цій книжечці щось починає рухатися. І коли воно починає рухатися, воно відразу збуджує уяву дитинки і показує світ взаємин. Тому що наше з вами життя – це стосунки. І ось хто тут з'являється? З'являються лисенятка. А тепер вони щезли, ці лисенятка. Рухаємося далі. Хто в нас тут з'явився? Хтось з'явився. Якийсь жучок. Щез цей жучок. Так от, лепбук – це щось таке, це така книжечка, в якій багато чого звідкись виникає. З кишеньки, з шафки, ще там з чогось. Інакше кажучи, це формат А4. Коли ви його розгортаєте, тут є багато наклеєних всіляких речей, чи кишеньок, чи шафок, чи ще чогось. В розгорненому вигляді ми маємо формат А3, інакше кажучи, це папка, у яку ми щось вкладаємо чи вклеюємо. І таким чином ми нашу дитинку вчимо на дуже конкретних якихось прикладах без абстракції. Крім того, дитинка це все ще й сама може робити,
рухати, це все перебуває в динаміці. Звісно, що ця книжка – це не абсолютно те, про що ми з вами говоримо. Лише я хочу наголосити, що ця книжечка фантастична має дивовижну назву. Книжка-схованка. Розумієте, як це красиво звучить українською мовою? Не обізвали ось це книжка «Лепбук», а назвали книжка-схованка. Чи це є буквальна назва того, що нам втирають, запозичуючи з американського варіанту англійської мови? Знову ж таки, йдемо на одну зі сторінок освітніх у мережі і шукаємо там достеменної інформації про те, що ж це таке лепбук. І ось нас ощасливлюють. Відразу шукаємо там московізмів, бо вони без сумніву присутні. Це новітній спосіб, чуєте, новітній спосіб організації навчальної діяльності. Звичайно, що вони не здатні сказати діяльності. Вони здатні хіба всюди пхати фемінітиви. А там, де треба вжити правильну форму родового відмінка іменників третьої відміни, цього їм не під силу, бо там гендернуті не пасуться. Отже, навчальної діяльності здобувачів освіти як підсумковий результат спільної роботи і дорослих. До речі, на цій освітній сторінці перед «як» стоїть кома, хоч це зовсім не є підрядне речення. Як підсумковий результат спільної роботи дорослих і дітей по тій чи іншій темі. Ви уявляєте, яка страшна помилка. По тій підлозі можна ходити, по столу жук лізе, але не по тій чи іншій темі, а на ту чи ту тему. Отже, знову ж таки, там, де є лепбук, обов'язково є московський суржик. А далі нарешті читаємо визначення, що ж це таке цей лепбук. Це дослідження, гра і творчість, повторення вивченого матеріалу та його закріплення і систематизація. Це один з прийомів для реалізації проєктної, Боже, яке велике досягнення, нарешті проєкт. Діяльності на уроках, який сприяє всебічному розвитку дитини. То чи обов'язково той так званий новітній спосіб організації навчальної діяльності називати чужим словом? Отже, подивімося в глибину цього слова, звісно, що в прибагатій англійській мові. Що ми побачимо? Та ми побачимо, що в англійській мові це слово має дуже розгалужену систему значень, і в англійській мові його вживають і як іменник, і як дієслово. І, зокрема, перше значення – це пола. Пола, тобто те, що закриває. Фолда – те, що закриває. Це, очевидно, латинізм. Поділ – це пелена. Друге значення – коліно. Третє значення – пах. Четверте значення – лоно. Мочка вуха, лущина, видолунок, ущелина, партія гри, раунд, коло бігової доріжки, дистанція, заїзд. Ви уявляєте, яка система значень оцього англійського леп? І переходимо тепер до дієслівного варіанту цього слова в тій самій фонетичній оболонці «леп» – загортати. Тобто ви реально загорнули, як папочку, те, що всередині дитинка собі наліпила, натворила, повирізувала, причепила, приклеїла. Вона може витягати, запихати, воно все рухається, взаємодіє. Тільки для чого це називати англійським словом «леп»? Бук. Але я повернуся все-таки до ще однієї цитати, де було оце «лепбук», і що я там побачила? Я там побачила, що це саморобні інтерактивні папки, що включають кишеньки, слава Богу, тут вже не кармани, що включають кишеньки, а далі дверки, ви уявляєте? Замість нашого українського прекрасного дверця, так. Віконця, картки, пересувні деталі з паперу, з допомогою яких дитина вчить і закріплює пройдений матеріал. Вони присвячуються, знову ж таки, ми маємо московський синтаксис, замість вони присвячені певній темі, будучи заключним. Катастрофа. Заключительним, розумієте, звідки цей бруд іде? Не заключним, а завершальним або кінцевим етапом її вивчення. Тобто, наголошую, що ця книжка-папка має формат А4 в складеному стані і формат А3 в розкритому.
Очевидно, що в американському варіанті англійської мови оце «лепбук» в основі має асоціацію згортання і розгортання, а не як ми можемо натрапити, що «лепбук» – це книжка на колінах. Це абсолютно ні до чого. Це перше, насправді, значення слова «леп», що є полою, фалдою, поділом, ну, краще, поділом або полою. Тобто те, що ми закриваємо і відкриваємо. У деяких наших контекстах я натрапила на такі українські відповідники. Тобто не все так безнадійно. У нас є ще люди, які думають питомими категоріями. І на які є форми доброго відповідника до цього дивогляду «лепбук» натрапила. Книжка-папка. Отак, як ми говорили з вами про цю дивовижну красу. Книжка-схованка, правда? Через дефіс. Маємо таку розкішну прикладку. Книжка-схованка. Книжка-папка. Книжка-розкладанка. Фантастичний відповідник, але не розкладушка, а саме розкладанка. Доречно, на мою думку, і як синонім використовувати не тільки книжку-папку і не тільки книжку-розкладанку, а мій новотвір, який я пропоную. Книжка-вкладанка. Чому вкладанка? Тому що в цю книжечку дитинка весь час щось буде вкладати. Наприклад, вона виріже ляльки собі якісь, покладає одну кишеньку, в одну кишеньку ляльку, в іншу кишеньку машину. Потім цю ляльку посадить на машину, і ця машина собі кудись буде їхати. Отже, пропоную таким способом український відповідник до цього «лепбук» і як книжка-розкладанка, книжка-папка і книжка-вкладанка. І знаєте, про кого я тут ще згадала в нашій великій культурі? Я згадала геніального українського письменника Маркіяна Шишкевича, який зробив коперниківський переворот у свідомості галичан, тому що один із перших зробив промову, зокрема у церкві, промовив до галичан якою мовою? Українською мовою. Тоді, коли тут зазвичай на початку 19 століття говорили мовою польською, німецькою, а в церкві говорили церковно-слов'янською мовою. А цей молодий студент в 1836 році, який мав тоді 25 років, зробив промову українською мовою. Так от він створив для нас фантастичне слово. Це слово, без якого ми не уявляємо собі навчального процесу для наших діточок-першачків. Це слово «читанка». За аналогією до слова «читанка» ми і маємо вкладанку, ми маємо розкладанку, і ми маємо ще раз оцей шедевр «схованку». Тобто це є типова українська модель з допомогою суфікса «к», що утворена від інфінітивів. Зокрема, Маркіян Шишкевич казав так. «Чужина нас займає. Чому б нашина не прилягла до серця, не промовила до душ наших сильним словом?» Маркіян Шишкевич вжив тут ще один новотвір або неологізм, як сьогодні кажуть, нове слово «нашина». На жаль, це слово Маркіяна Шишкевича «нашина» не прилягає до серця, не зайшло у нашу мову. Натомість абсолютно і повністю зайшло у нашу мову слово «читанка». І ось я вам пропоную перший контекст, де вжито це слово від Маркіяна Шишкевича, що стало загальноукраїнським. Читанка для діточок в народних училах русських. Ви здивувалися зі слова «учило»? А «учило» – це школи. Тобто Маркіян Шишкевич навіть цього грецизма не вживав. Не прижилося слово «учили», відійшло в історію слово «руські» від хороніма «Русь», а натомість «читанка» стало таким потрібним, як повітря. Так само я і сподіваюся, що ми залишимо для прекрасної англійської мови, зокрема американського варіанту англійської мови «лепбук», а самі будемо вживати красиво і правильно. А саме книжка-папка, книжка-розкладанка, книжка-вкладанка. Нехай наші діти належать нам, а не чужій культурі. До зустрічі в наступному англізмі і протианглізмі. Підписуйтеся на наш канал. Дякуємо вам за підтримку, за ваші вподобанки і за іншу підтримку також. До зустрічі наступного четверга.